Зараз ми вам покажемо великий весняний концерт. Ти щось знімаєш, ти? Чоловічо! Діма Манайчик. Хеллоу. Надя тримає десь? Включи. Це половина життя. Дуй. А інакше потонуло. Твої тіктоки – це скарб. М'ята не знає слова пісні, Хаса. Я в цій не пам'ятаю. Боже, привіт. Ребят, нема часу, давай. Скоро вже буде Пасха. Виказуйте м'яско. Тому то болі, болі, на болі, на болі.